Шахи – найдавніша гра, яка підкорила мільйони людей, і сьогодні, незважаючи на величезну популярність комп'ютерів і смартфонів, не втрачає своєї актуальності. Шанувальники цієї гри стверджують, що шахи – не просто гра, а цілий світ інтелектуального дозвілля. Тож коростенські поціновувачі шахів, об'єднавшись із житомирянами, вирішили провести шаховий турнір на базі нашого міста. Хотілося б возродити шахматную школу Коростень, плюс это очень развивает детей, взрослых, помогает думать, стратегическое мышление. И, в принципе, это игра столетий. То есть я не уверен, что компьютерные игры, которые играют сейчас дети, они будут так долго жить в мире игр. Турнир называется Коростень Open. Слово Open означает, что он открытый, то есть жители других областей или других городов Житомирской области могут приехать и поучаствовать в нем. Он у нас абсолютно бесплатный, но призовой фонд будет составлять от 3000 гривен. Будет награждаться первые 5 мест. Этот турнир будет проводиться минимум 2 раза в год, то есть весной и осенью. И помимо того, еще, возможно, будут другие какие-то этапы Кубка Украины. Но это пока что в планах. Переможців турніру будуть визначати у наступних категоріях: краща дитина до 12 років, краще серед жителів Коростеня, краще серед ветеранів, краща жінка. У турнірі можуть брати участь всі бажаючі за умови попередньої реєстрації. Учасником може стати любой чоловік, который хоче или вміє грати в шахмати. Ну, желательно, щоб знав, як передвигаються фігури, тому що ті учасники, які приїдуть з інших городів, вони мають вже розряди в шахматах і доволі таки високі. Реєструємося через сайт Житомир Шаховий, тобто заходимо туди, знаходимо турнір Коростень Open, заходимо на вкладку «Регістрація» і заповняємо Google документ. Там треба вказати тільки фамілію, возраст, ну, дату рождения и разряд, если он есть. Все, больше ничего не надо. Турнир будет проходить за швейцарской системой, 7 туров. Контроль времени 10 плюс 5 секунд добавления хода. 10 минут и 5 секунд добавления хода. И на результате этого будет определен победитель. Попередні заявки на участь у турнірі подаються не пізніше 24 жовтня 2019 року за посиланням на сайті «Житомир Шаховий». Не знаєте, як зареєструватися онлайн? Телефонуйте організаторам. Або приходьте на 10-ту годину 26 жовтня. Хочу обратиться к коростенцам, пригласить их на данный турнир. Будет очень много известных людей участвовать, в частности, президент Федерации Житомира Сергей Трохимишин. Также будет бывший президент Федерации Артем Сачук, который сейчас работает в региональной агенции развития Житомирской области. Помимо того, будет много КМСников и мастеров, перворазрядников. То есть турнир будет жарким, но в то же время не бойтесь проиграть. Главное не выигрыш, а участие. Повторюсь, что это будет проходить на стадионе «Спартак», ФОК, 26 октября в 10 часов на регистрацию. Всем надо явиться.